Щоб транслювати сигнали на великі відстані, радіо і телестанції встановлюють своє обладнання на спеціальних високих щоглах. Дуже цікаво, як такі конструкції роблять стійкими. Для цього беруть міцні відтяжки однакової довжини. І одними кінцями закріплюють їх на щоглі, а другими – на землі, на однаковій відстані від її основи. Таке рішення стало можливим завдяки властивостям похилих. А що це таке? Дивися далі. На екрані зображено пряму А, якій належить точка С. Із точки Б до точки С проведено перпендикуляр. Якщо на прямій А взяти довільну точку А, що не збігається з точкою С, та сполучити точки А і Б, утвориться відрізок АБ. Його називають похилою, проведеною з точки Б до прямої А. Точку А називають основою похилої, а відрізок АС – проєкцією похилої. Похилі мають певні властивості. Якщо із заданої точки до прямої проведено перпендикуляр і похилі, то перша властивість – будь-яка похила більша за перпендикуляр. У такому випадку утворюється прямокутний трикутник, у якому перпендикуляр та проєкція похилої є катетами, а похила – гіпотенузою. А гіпотенуза прямокутного трикутника завжди більша за його катети. Друга властивість. Рівні похилі мають рівні проєкції. Цю властивість доводять через рівність прямокутних трикутників. Якщо катети одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно катетам другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Або, якщо гіпотенуза і катет одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно гіпотенузі і катету другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. І остання, третя властивість. Із двох похилих більша та, у якої більша проєкція. Ну і куди ж без задач? Із точки до прямої проведено дві похилі – АБ та БЦ, проєкції яких АД та ДЦ дорівнюють 9 і 16 см відповідно. Одна з похилих на 5 см більша за другу. Знайди довжини похилих АБ та БЦ. В умові вказано, що проєкція АД менша за ДЦ, а тому похила АБ має бути меншою за БЦ, згідно із властивістю похилих. Довжину АБ позначаємо як х сантиметрів, і тоді БЦ буде х плюс 5 сантиметрів. Розгляньмо прямокутні трикутники АДБ та СДБ. За допомогою теореми Піфагора можемо знайти катет БД. Оскільки в обох трикутниках ми виразили довжину тієї самої сторони, БД, прирівнюємо праві частини отриманих рівностей. Маємо рівняння х квадрат мінус 81 дорівнює х квадрат плюс 10х мінус 231. Зупини відео та розв'яжи рівняння самостійно. Має вийти таке. Х дорівнює 15. Як х ми позначали похилу АБ, а тому її довжина 15 см. А щоб знайти БЦ, потрібно додати 5 та 15. Це буде 20 см. І остання на сьогодні задача. Із точки до прямої проведено дві похилі. Довжина однієї з них становить 10 см, а її проєкції – 8 см. Знайди довжину другої похилої, якщо вона утворює з прямою кут 30 градусів.
Розгляньмо трикутник CDB. За теоремою Піфагора знайдемо довжину його катета BD. Це буде 6 см. Перейдімо до трикутника ADB. Згідно з властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, маємо BD дорівнює AB поділити на 2. Звідси AB дорівнює 2 помножити на BD, тобто 2 помножити на 6. Це буде 12 сантиметрів. Запам'ятай, якщо з точки B провести перпендикуляр до точки C на прямій А, а потім узяти на цій прямій довільну точку А, що не збігається з точкою С, та сполучити точки А і Б, то утворений відрізок АБ називають похилою, проведеною з точки Б до прямої А. Точку А називають основою похилої, а відрізок АС – проєкцією похилої. Похилі мають такі властивості. Будь-яка похила більша за перпендикуляр. Рівні похилі мають рівні проєкції. Із двох похилих більша та, у якої більша проєкція. Гарантуємо, що тепер ти будь-кого зможеш вразити своїми знаннями з геометрії. А щоб здивувати всіх учителів у школі, дивися наші відео з інших предметів.